святкувати свята Дня Української Державності в Національній бібліотеці України імені Ярослава Мудрого організовано книжкову виставку до Дня Державності України. Державність – це устрій всього матеріального і духовного життя цілого народу. Вона є своєрідним фундаментом та корінням держави, а остання, в свою чергу, є однією зі складових і вінцем державності. Український народ має понад тисячолітню і безперервну державність. Крізь віки, від 9 століття і донині, князі, воїни, гетьмани, митці, тисячі громадських і державних діячів об'єднували український народ довкола спільних історичних коренів, віри, мови, правових звичаїв та ідеї самостійного державного буття. Воля державотворців ставала політичною та національною основою, передумовою виникнення Києво-Руської держави та її спадкоємець, Галицько-Волинської держави, Козацької держави Військо-Запорозьке, Соборної Української Народної Республіки та Незалежної Держави Україна. Книжкова експозиція містить добірку документів про символи та атрибути державності, історичні етапи її розвитку, діяльність її видатних творців, а також питання духовності, культури, мови, національної ідентичності та інші. Ознайомитися з книжковою виставкою можна на сайті нашої бібліотеки. Для пошуку інших видань з даної тематики радимо звертатися до електронних ресурсів бібліотеки.